Сьогодні ми проводимо першу робочу зустріч. 10 громад об'єднали свої зусилля задля спільного поступу, спільного розвитку. Основою буде створення центрів розвитку підприємництва в кожній громаді, а також інші речі, які нас об'єднують, які об'єднують наші бойківські громади, для того, аби ми спільно працювали для того, щоб підвищувати добробут наших мешканців, розвивати інфраструктуру і так далі. Тому це перша зустріч у рамках проєкту. Далі план дій, який ми будемо втілювати. Ми будемо працювати до кінця січня. Повинні вийти на підписання договору про співробітництво між нашими громадами та реєстрацію його в Мінрегіоні. Є підтримка з боку центральної влади, за що я вдячний, є підтримка з боку Асоціації міст України та наших міжнародних партнерів ЮЛІДу. Я переконаний, що разом ми досягнемо успіху і наші громадяни це відчують. Реформа, децентралізація, яка сьогодні відбувається в країні, вона має декілька етапів, точно не завершена. Але найважливіший етап – це коли формуються локальні ініціативи зі сторони територіальних громад для розвитку цілого регіону або певної частини регіону. І сьогодні це один із таких заходів, де ряд, а сьогодні 10 територіальних громад об'єдналися навколо того, щоб сформулювати спільну позицію, сформувати спільне бачення та напрацювати дієві інструменти для того, щоб і бізнес розвивався, і промоція регіону була, і щоб кінцевим ресурсом це були блага або та інфраструктура, яка сьогодні є і вважає кращого в територіальних громадах. Тому впевнено можу сказати, що керівники територіальних громад працюють, мають своє бачення і публічно заявляють про ці речі. Долина сама по собі – це територіальна громада, яка об'єднує навколо себе декілька сфер. Починаючи від стратегічних, мається на увазі видобутку газу, до рекреаційних в частині туризму. Тому Долинська територіальна громада продовжує той шлях, який був започаткований за довгий період часу, і сьогодні має свої напрацювання і свій досвід в реалізації того чи іншого проєкту. Долинська міська територіальна громада є всебічна щодо свого розвитку і починає свою роботу і продовжує ті досягнення, які є. Тому впевнений, що формування такого центру щодо популяризації і підтримки підприємництва буде мати і буде реалізований в Долині. Даний захід був завдяки проєкту ЮЛІД, який оголошував Асоціація міст України, де міська Долинська територіальна громада, подавши цей проєкт, виграла. Тобто завдяки напрацюванням команди міської Долинської ради даний захід є реальний, і я впевнений, що успіхи, які в майбутньому будуть від цієї зустрічі, вони будуть колосальними для всього Бойківського регіону.